Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Вітаю всіх, хто слухає Українське радіо «Дніпро». В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Раїса Басова. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль зазначив, що з 1 грудня мінімальна пенсія в Україні зросте до 2600 гривень. Про це він повідомив під час засідання уряду. Зазначається, що Кабмін збільшив дохідну та видаткову частини Пенсійного фонду України на понад 18 мільярдів гривень. Це дасть можливість планово підвищити пенсії з 1 грудня. При цьому підвищення мінімальної пенсії в Україні відбудеться у зв'язку із зростанням мінімальної заробітної плати до 6,5 тисяч гривень. Які зміни відбулися та плануються у пенсійному забезпеченні та які доплати встановлені до пенсії пенсіонерам? Про це зараз говоримо на Українському радіо Дніпро і гостя нашої студії, перша заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області Лариса Дуксова. Вітаю вас, пані Ларисо. Доброго дня, вітаю. Тож, скільки пенсіонерів зареєстровано на Дніпропетровщині і скільки з них від 75 до 80 років? У Дніпропетровській області на обліку майже 910 тисяч пенсіонерів. Серед них тих, хто входить у вікову групу від 75 до 80 років, понад 73 тисячі, а пенсіонерів старших за 80 років майже 132 тисячі. Середній розмір пенсійних виплат по нашій області становить 4405 гривень 64 копійки. Зазначу, що місяця ми направляємо на фінансування пенсій понад 4 мільярда гривень для пенсіонерів нашої області. Пані Ларисо, от з 1 жовтня цього року встановлені доплати до пенсії пенсіонерам від 75 до 80 років. Які розміри цих доплат і чи є ще умови для отримання доплат, крім віку? Так, дійсно, з 1 жовтня проведений автоматичний перерахунок пенсій тим особам, кому виповнилось 75 років. До пенсії встановлено щомісячну компенсаційну виплату в розмірі до 400 гривень. Проте, після встановлення компенсаційної виплати пенсія не може перевищувати 10 340 гривень 35 копійок. Наприклад, вам від 75 до 80 років. Розмір вашої пенсії 3 тисячі гривень. Ваша доплата – 400 гривень. Якщо розмір пенсії – 10 тисяч гривень, ваша доплата буде 340 гривень 35 копійок, тому що урядом встановлено верхня межа, яку я вже зазначила, це 10 340 гривень 35 копійок. Зверну увагу радіослухачів ще на один нюанс. Особам, які отримують пенсію відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, незалежно від віку пенсії та мають відповідний страховий стаж, чоловіки 25 років, жінки 20 років, та у яких після встановлення вищезазначеної компенсаційної виплати з урахуванням всіх надбавок і доплат сума пенсії вже досягає 2500 гривень, надається доплата до пенсії в тій сумі, що не вистачає до зазначеного розміру. Наприклад, вам від 75 до 80 років. Маєте відповідний страховий стаж. Розмір пенсії 1900 гривень. Ваша доплата 600 гривень. Це саме та сума, якої не вистачає до 2500 гривень. Компенсаційна виплата буде здійснюватись щомісячно особам, які отримують пенсію та досягли 75 років, з дати досягнення відповідного віку до досягнення ними 80-річного віку. Якщо ж пенсіонери виповнилось 80 років, то з дати досягнення такого віку щомісячна компенсаційна виплата зросте з 400 до 500 гривень у межах визначеного урядом розміру 10 340 гривень 35 копійок. Доплати 75-річним пенсіонерам вже виплачуються з жовтня поточного року, а додаткові виплати 80-річним запроваджено з квітня минулого року. Акцентую увагу, що компенсаційні виплати встановлюються з дати народження автоматично, тому додатково звертатися до сервісних центрів Пенсійного фонду немає потреби.
Державним бюджетом України з 1 грудня поточного року заплановане підвищення мінімального прожиткового розміру для непрацездатних осіб. На що очікувати в пенсійному забезпеченні, коли змінюється прожитковий мінімум? Державним бюджетом України щороку закладається підвищення розміру прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Зазначає, ці розміри переглядаються тричі на рік. Нагадую, що у поточному році з 1 січня прожитковий мінімум становив 1769 гривень, з липня 1854 гривні, а з грудня планується 1934 гривні. А це означає, що з моменту підвищення прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб підвищиться мінімальна пенсія за віком, доплата за понадмірний стаж, зростуть доплати і підвищення до пенсії, які залежать від прожиткового мінімуму. Розміри пенсійних виплат фондам перераховуються автоматично і виплачуються своєчасно у встановленому кожному пенсіонеру його дати. З 1 грудня також планується збільшення мінімальної заробітної плати до 6,5 тисяч гривень. Як зміна вплине на розмін пенсій і на яку категорію пенсіонерів? Зростання мінімальної заробітної плати – це ще один привід переглянути розміри пенсійних виплат для такої категорії пенсіонерів, які досягли 65-річного віку і мають страховий стаж. Чоловіки – 35 років, жінки – 30 років. За законом, у таких пенсіонерів мінімальний розмір пенсії не може бути нижчим за 40% від мінімальної заробітної плати. Наприклад, сьогодні мінімальна заробітна плата становить 6 тисяч гривень. Отже, мінімальна пенсія у 65-річного пенсіонера при наявності відповідного страхового стажа становить 2400, це 40% від 6 тисяч. При зростанні мінімальної заробітної плати до 6,5 тисяч ця сума зросте на 200 гривень і становитиме 2600 гривень, 40% від 6,5 тисяч. Пані Ларисо, останнім часом Пенсійним фондом України запроваджено багато електронних сервісів. Детальніше розкажіть, що це за сервіси, на кого вони розраховані, у чому їх переваги і чи складно ними користуватися? Так, Пенсійний фонд не стоїть на місці. Постійно вдосконалює форми надання послуг. В основу перетворень завжди закладається принцип зручності для користувача послуг. Усім, хто потребує послуг від Пенсійного фонду, завжди надається право вибору. Або це буде особисте відвідування сервісного центру, зв'язок по телефону, письмове листування або отримання послуг через електронні ресурси. Найголовнішим електронним ресурсом Пенсійного фонду є веб-портал електронних послуг. В нашій області його користувачами вже стало майже 400 тисяч осіб. За допомогою веб-портала можна користуватись багатьма електронними сервісами. Це автоматичне призначення пенсії, електронна трудова, електронний лікарняний, отримати довідку про свій страховий стаж, переглянути, чи сплачує роботодавець єдиний соціальний внесок. Якщо ви пенсіонер, подивитись у власному кабінеті свою пенсійну справу тощо. Зупинюсь на автоматичному призначенні пенсії. Це дуже зручний сервіс. Завдяки йому можна заздалегідь подати документи в електронному вигляді на призначення пенсії. У разі, якщо якихось документів не буде вистачати або не вистачатиме страхового стажу, майбутній пенсіонер про це дізнається теж заздалегідь і матиме час на надання документів, яких не вистачає. Вирішення питання щодо підтвердження свого страхового стажу тощо. Тим майбутнім пенсіонерам, у кого буде все гаразд із завантаженими документами, залишиться тільки чекати на досягнення пенсійного віку і вже не турбуватись про призначення пенсії. Прийде час, прийде СМС по призначення та розмір пенсії. Ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Які зміни відбулися та плануються у пенсійному забезпеченні та які доплати встановлені до пенсії пенсіонерам? Про це зараз говоримо на Українському радіо Дніпро і гостя нашої студії, перша заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області Лариса Дуксова.
Такий сервіс, як електронний лікарняний, давайте зараз про нього поговоримо. Наскільки електронні лікарняні захищені і хто до нього має доступ, і як перевірити інформацію про наявність електронного лікарняного? Так, дійсно, е-лікарняний запрацював цього року. На заміну паперовому документу, листу непрацездатності, запроваджено його електронну форму. Відтепер лікарняний формується в електронному реєстрі листків непрацездатності Пенсійного фонду України. Але зверну увагу радіослухачів, що в даному сервісі задіяний не тільки Пенсійний фонд. Щоб електронний лікарняний пройшов повний цикл від створення до виплат, разом комунікують медичні установи, органи Пенсійного фонду, фонд соціального страхування, страхувальники, роботодавці і самі застраховані особи. Сьогодні до головного управління надходить багато питань щодо електронних лікарняних. Люди звикли мати паперові лікарняни і хвилюються, чи своєчасно вони будуть отримувати виплати, чи буде збережена таємниця щодо захворювання. Е-лікарняний формується на підставі медичного висновку про тимчасову непрацездатність або рішення органу опіки та піклування. В електронній формі лікар зазначає закодований діагноз, підписує власним цифровим підписом, тому таємниця захворювання пацієнту гарантується. Якщо вже в житті так трапилось, і ви захворіли, йдете на лікарняний, то про відкриття е-лікарняного потрібно обов'язково повідомити роботодавця. Шановні радіослухачі, хочу звернути увагу на той момент, коли лікар сформує електронний медичний висновок про тимчасову непрацездатність, ви повинні отримати перше смс-повідомлення від електронної системи охорони здоров'я. Якщо ви не отримали такого повідомлення, то перевірте актуальність введеного в систему номеру телефону. Далі вам обов'язково знадобиться веб-портал Пенсійного фонду, якщо ви вже його користувачем і зазначили свій номер телефону як засіб комунікації, то вам на телефон прийде друге смс-повідомлення від Пенсійного фонду про успішне формування електронного лікарняного. Якщо ж ви не зареєструвались на веб-порталі, дуже раджу це зробити за допомогою кваліфікованого електронного ключа, бо в особистому кабінеті є такий розділ «Мої листки непрацездатності», в якому можливо перевірити статус листка непрацездатності. А статус може бути такий – закритий, готовий до сплати, помилково сформований, недійсний, оплачений. У разі відсутності в особистому кабінеті сформованого е-лікарняного терміново зверніться до лікаря, щоб перевірити, чи коректно ним занесені до системи ваші дані. Обов'язково перевіряйте декларації, які ви укладаєте або вже уклали із сімейним лікарем. А саме, чи правильно записані ваші прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний код, дата народження, серія та номер паспорту, навіть номер телефону, на який приходить відповідне смс-повідомлення. Бо у разі помилки вас не буде ідентифіковано в реєстрі застрахованих осіб. Не буде сформований е-лікарняний і він не надійде до роботодавця. Отже, ви не отримаєте виплати. Термін для внесення відправлень лікарем у листок непрацездатності надається у 7-денний термін. Будьте уважні, перевіряйте завжди будь-яку інформацію, яку даєте про себе. І ще пам'ятайте, виплати по лікарняних отримують лише офіційно працевлаштовані особи. Щодо страхувальників, роботодавець у цю необхідну інформацію про е-лікарняний працівника теж бачитиме на порталі Пенсійного фонду у своєму електронному кабінеті роботодавця в пункті меню «Листки непрацездатності». Страхувальнику надана можливість пошуку та перегляду листків непрацездатності застрахованих осіб, які працюють у страхувальника офіційно. Бажаю, щоб проблема з оформленням е-лікарняного не виникала. А взагалі, зичу, щоб усі були здорові і не хворіли. Пані Ларисо, ми ще не поговорили про електронні лікарняни і знову зіштовхнулися із вимогою офіційного працевлаштування мати страховий стаж. Бачимо, як це важливо при отриманні виплат по лікарняному, тож давайте зараз нагадаємо нашим радіослухачам, що таке страховий стаж і чому так важливо працювати легально.
Страховий стаж – це період, упродовж якого за особу страхувальником, роботодавцем сплачено внески в сумі не менший за мінімальний страховий внесок. Його ще називають єдиний страхувальний внесок, коротко ЄСВ. Виходячи з тлумачення страхового стажу, маємо розуміти прямий взаємозв'язок між офіційним працевлаштуванням, сплатою ЄСВ та набуттям страхового стажу. Через несплату єдиного соціального внеску наймані працівники втрачають страховий стаж та можливість одержання пенсії за віком, по інвалідності та у зв'язку з втратою годувальника. Наявність страхового стажу, його кількість має вагоме значення не тільки при призначенні пенсії. Це та складова, яка враховується в забезпеченні багатьох соціальних гарантій. Бо єдиний соціальний внесок, який сплачується із нарахованих заробітних плат робітників, це консолідований внесок, який розмежовується на соціальні фонди. Тож виплата заробітної плати в конвертах позбавляє працюючих права на оплату тимчасової непрацездатності, включаючи догляд за хворою дитиною, та допомогу по вагітності і пологах. Виплату втраченого заробітку в зв'язку з втратою непрацездатності у разі нещасного випадку на виробництві, його професійного захворювання, виплату допомоги по безробіттю у випадку втрати роботи. А скільки років страхового стажу потрібно мати на сьогодні, щоб піти на пенсію за віком? Чи зміниться ця вимога у наступному році? І чому одні люди мають право виходу на пенсію за віком у 60 років, а інші пізніше? Наявність необхідного страхового стажу та досягнення пенсійного віку – це головні умови призначення пенсії за віком. Страховий стаж та вік виходу на пенсію за віком визначені законодавством. І на сьогодні право на призначення пенсії мають особи, які досягли 60-річного віку і мають не менше, ніж 28 років страхового стажу. Нагадую, що з кожним наступним роком страховий стаж, що дає право на призначення пенсії за віком, зростатиме на один рік. Наприклад, у 2022 році це вже буде 29 років, у 2023 – 30 років і так далі. І так до 2028 року, поки необхідний страховий стаж становитиме 35 років. Крім того, починаючи з 1 січня 2028 року, у разі наявності 40 і більше календарних років страхового стажу, пенсія за віком призначається незалежно від віку. При відсутності необхідних на сьогодні 28 років стажу, пенсія призначається з більш пізнього віку. Так, з наявності особи страхового стажу від 18 до 28 років, у 21 році пенсія призначатиметься після досягнення 63 років. За наявності страхового стажу від 15 до 18 років – у 65 років. Ось чому пенсійний фонд переймається проблемою нелегального працевлаштування. Бо поки людина молода, працездатна, вона не замислюється про наслідки нелегального працевлаштування. А коли підходить пенсійний вік, виходить, що страхового стажу не вистачає і на пенсію можна буде вийти тільки з пізнього віку, ніж у 60 років. Пані Ларисо, сьогодні Дніпропетровщина знаходиться у червоній зоні. Тож, скажіть, будь ласка, як працюють сервісні центри у пенсійного фонду під час жорсткого карантину в області і чи вакциновані ваші співробітники? Дана проблема є актуальною, особливо, коли наша область знаходиться, як ви зазначили, в червоній зоні, цілком зрозуміло, що людей цікавлять питання щодо їх соціального захисту, як працюють установи, організації, чи будуть надаватись послуги. Одразу заспокою щодо роботи пенсійного фонду в області. У нас вже вакциновано понад 95% працівників. Ми надаємо послуги в повному об'ємі. Але, користуючись нагодою, звертаюсь до всіх мешканців області, особливо до літніх людей. Побережіть себе, змініть хоча б тимчасово спосіб особистого звернення на письмовий, телефонний. А найкраще користуйтесь електронними сервісами Пенсійного фонду України. Здоров'я вам і вашим родинам, друзям та колегам.
Я дякую вам за розмову, дякую, що знайшли час і завітали до нас. Нагадаю, сьогодні ми говорили про те, які зміни відбулися та плануються у пенсійному забезпеченні та які доплати встановлені до пенсій пенсіонерам. І гостем нашої студії була перша заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області Лариса Дуксова. Це була програма «Тема дня». У студії працювали ведуча Раїса Басова, режисер Олександр Сохач, інженер Максим Гейко. На все добре. Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро».